Гедруйці – це дуже відома польська шляхетська родина. Вони, їхнім гербом був кентавр, хвіст якого є змія, і він стріляє, обертаючись в цю змію. Тобто можна знайти це. Є же Гедруйць, один з представників цієї родини, був відомим таким діячем культурним. Він був засновником і видавцем паризької культури на еміграції, коли після захоплення Західної України, Білорусі, після встановлення залізної завіси, українці і поляки багато емігрували в Західну Європу. Він заснував цю культуру і він спонукав, стояв біля витоків сучасного польсько-українського порозуміння разом з українцем Богданом Осадчуком. Він заслуговує, ну, Гедруйць Єже заслуговує на світлу пам'ять в українській культурі. Хоча він був поляком, але він розумів цінність. Та й нас вибачить, що ми пройдемося. Тут Антоній. Тобто, це може бути якась родина.